любові. Але тільки рік я в Євторії. Я багато зробив. Розписав більше 10 храмів по всій Україні. У Львові зробив таку церкву Святої Троїці, яка є на вулиці Тишаківців. З нашої церкви йдуть всі в останню дорогу невідоміші люди Львова та й України. На недалеко біля Лисичківського центру. Я запрошую всіх відвідати нашу церкву, щоб ви побачили, де Гуцул зробив свою роботу. Також Лапоїнці намалювали, на збоїщах робили церкву. Але крім того, що я малюю ікони, я дуже багато віддаю часу свого дослідження гуцульських древніх коренів, звідки походять гуцули і що таке є гуцули. Ми провели дві науково-мистецькі експедиції по Чорногірському хребті. Першу експедицію ми провели у 2017 році науково-мистецьку, другу експедицію ми провели у 2018 по Свидовецькому хребту. Ціль нашої експедиції було дослідження древньої культури української, гуцульської культури. Ми там знайшли дуже цікаві безперечні докази того, що наша земля має дуже древню історію, яка нараховує не менше 15 тисяч років. Ми є нащадками древніх арійських племен. Ми є арійці, древня арійська культурна нація. Ми це повинні знати, ми це робимо, ми досліджуємо цю культуру. Ми пишемо вершини наші карпатські в такому стилі експресіонізму. Була наша виставка в Палаці мистецтв минулого року. Хто бачив, дуже добре, дякую. Зараз плануємо наступну виставку вже в Києві. І ми в своїх роботах поєднуємо наш колір, гуцульський колорит, бо для гуцула колір – це є Слово Боже. Для нас колір втілений в одязі, в слові. І от в нашому живописі ми поєднуємо ці чисті кольори і живопис класичний. Це ми робимо і вважаємо, що це є дуже важливо, тому що тільки мистецтво, яке базується на древніх традиціях, яке має древнє коріння, тільки те мистецтво буде вічне, воно ніколи не вмре. Якщо дерево не має глибоких корінь, воно просто буде вирване з землі, і вітер його забере, і воно засохне. А гуцули – це той народ, який має настільки глибокі древні коріння, що уявити собі навіть це важко. Більше 15 тисяч років ми знаходили в експедиції докази безперечність існування вже там поселень, на Чорногірському хребті, особливо на горі Піпівані, по священній Чорній горі, де Аль-Масуді писав, що колись був велетенський храм, і там були скульптури велетнів. Це все ми досліджуємо. Дякуючи Богу, яку він багато зробив. Також от наш Юрій Петрович Кричуняк, старший науковий працівник музею Гуцульщини, який дуже багато нам допомагає. Ми збираємо лікарські трави і прославляємо нашу Гуцульщину. Дай Боже, щастя, здоров'я вам всім та й всього найкращого.